Знову дистанційка. Кілька шкіл Рівного частково перейшли на онлайн-навчання. Усе через поширення ГРВІ. Зокрема, сьогодні на таку форму навчання перейшли 12-й, 23-й, 25-й ліцеї та елітар. Як розповів начальник Рівненського управління освіти Андрій Мазур, наразі в Рівному дистанційно навчаються 33 класи з усіх ліцеїв. В окремих класах, окремих шкіл, є відсоток відсутніх дітей через хворобу більше 20%. І якщо керуватися порядком організації та проведення санітарно-протиепідемічних заходів, які спрямовані на запобігання виникнення і поширення грипу та гострих респіраторних інфекцій, такі класи повинні зупинятися освітній процес, і, власне, вони переходять на організацію освітнього процесу з використанням дистанційних технологій. Також начальник управління освіти додає, що через великий відсоток захворюваності ліцей номер 7 з вівторка повністю перейшов на дистанційний режим. Водночас в Рівненському обласному центрі контролю та профілактики хвороб зазначають, що кількість хворих на ГРВІ може зростати, тому наголошують на дотриманні простих правил. Одним із самих ефективних заходів – це є проведення щеплень. Проведення щеплень від грипу або від коронавірусної хвороби. Проведення щеплень від грипу здійснюється за власний кошт. Вакцину можна придбати в аптеці і звернутися до свого сімейного лікаря, де він скерує, щоб вам провели вакцинацію. А також додає. Також не варто забувати про прості правила, які нам рятують життя, тобто це дотримання масочного режиму. Коли ми захворіли, можна вдягнути маску. За словами директора ліцею «Елітар» Олега Жилюка, учні та вчителі очолюваного ним навчального закладу готові до роботи у змішаному форматі. Весь педагогічний колектив має засоби для проведення дистанційних форм роботи, мають комп'ютерні засоби, камери, відповідні мікрофони. Вчителі мають свої кабінети, мають свої робочі приміщення, звідки не можуть проводити уроки в дистанційній формі. Згідна з такою думкою і директорка ліцею номер 12. Ми використовуємо змішаний формат навчання впродовж навчального року, тому ці нововведення для нас не були новиною. Це звичний режим роботи, просто з акцентом саме на дистанційні технології. За словами директорів ліцеїв, дистанційний формат триватиме, доки захворюваність не спаде. Денис Дєдох, Богдан Корб'як, телеканал ITV Media Group.